Як ви знаєте, з 22 листопада по вчорашній день 2 тижні було припинено електропостачання до Криму. Виходячи з багатьох факторів, в тому числі з того, що непрацювання гілки Каховка «Титан» заважає забезпечувати електропостачанням декілька районів Херсонської області, виходячи з інших питань, в тому числі гуманітарних, учасники блокади Криму вирішили надати можливість забезпечити постачання лише з однієї гілки, якою зараз до Криму подається 220 мегаватт замість 850, які надавалися до 22 листопада. Але, шановні друзі, це лише на 2 тижні для того, щоб і уряд, і місцеві органи влади могли би провести роботи по укріпленню енергозабезпечення Херсонської області. Хочу сказати, що нашою колегою, народним депутатом пані Оксаною Сироїд та групою інших колег вчора зареєстрований закон України про тимчасово окуповану територію України, в разі прийняття якого постачання енергоресурсів, включаючи електропостачання до окупованих територій, забороняється. І якщо ми не встигнемо прийняти цей закон, а я дуже прошу, щоб комітети попрацювали, і ми його встигли прийняти до кінця цього місяця, є другий запобіжник, і я хочу про це оголосити. Я думаю, саме цей зал, мої колеги, не дозволять тепер нікому, жодному міністрові, жодному урядові заключати угоду про постачання електроенергії, якщо це і доведеться, поки там не буде написано «Автономна Республіка Крим, Україна».